виконає усі передвиборчі обіцянки без депутатського мандата. Екс-кандидат у народні депутати України від 83-го виборчого округу Михайло Ноняк на прес-конференції подякував своїм виборцям і повідомив про намір втілити у практичне життя власні законопроекти. Ті напрацювання, зокрема, які в мене є, ті законопроекти, які я на сьогоднішній день уже підготував декілька, я постараюся їх реалізувати. У мене особисто є декілька законопроєктів. Це по митниці є законопроєкт, це є по конфіскату законопроєкт і це є по ставках митних законопроєкт. Тобто реально я їх передам своїм друзям, колегам уже у Верховній Раді. Михайло Ноняк зізнався, розраховував на кращий результат, проте і отриманий вважає гідним. У штабі екс-кандидата від Народного фронту відзначили деякі порушення під час виборів. Зокрема, помітили відсутність інформаційних листів кандидата на декількох дільницях. Штаб збентежений наявністю чималої кількості прихильників комуністів та регіоналів у ДВК. Розповів Михайло Ноняк і про інші розчарування. Останні дні і проти мене почався певний чорний піар, почали людям десь нав'язувати якісь інші стереотипи. І десь не підтримали ті люди, які обіцяли, що підтримують. Але тим не менше, цей результат є результат, я вважаю його достойним. І ті злишком 10 тисяч людей, які за мене проголосували, які мені повірили, я їх, повірте, не розчарую. Вибір івано-франківців Михайло Ноняк поважає. Втім, зазначає, що вища явка виборців могла б принести інший результат. Ольга Цьома, Ігор Духович, новини на Вежі.